Насамперед запитаємося, яка зараз, що зараз відбувається на Харківщині, яка там ситуація, які новини, якими можете поділитися? Ну, ситуація на Харківщині зараз більш стала, лінія фронту тримається приблизно вздовж кордону границі з Луганською області. Збройні сили України створюють плацдарм, укріплюються та готуються до подальшого можливого наступу на Луганську область, зокрема на таке стратегічне місце, як Сватово. Тобто контролюється частково ця траса Куп'янськ-Сватово, значно вже погіршені логістичні зв'язки у російської армії в цьому напрямку. В Харківській області, на деокупованих селах і містах, тривають організаційні заходи, відновлюється інфраструктура, але так само і працюють правоохоронні органи. Вони до сих пір виявляють людей, які були причетні до окупації міст, а саме військовослужбовців російської армії, так і тих, хто співпрацював з окупантами. Так, прокуратура Харківщини зараз відкрила близько 6 тисяч кримінальних справ. За цей час цивільних осіб в Харківській області загинуло більше ніж 1500, із них 76 – це діти. І дуже все далі поступають новини, знаходяться факти про жахливі вчинки і катування окупантів під час їхнього перебування на нашій Харківщині. От іноді вони дійсно їх можна назвати антилюдськими, тому що ти не розумієш, як взагалі так людина може себе поводити, але тим не менш такі факти є. Навіть зараз є інформація про те, що знаходять закатованих, убитих людей окупантами на Київщині, а Харківщина – це зовсім свіжа така рана. І от є інформація про 22 катівні, що деяких людей вивозили навіть в Російську Федерацію. Навіщо вони це робили? Ну, крім того, що ми розуміємо, навіщо вони катують людей для того, щоб отримати якусь інформацію, ну і просто для того, щоб показати свою силу. Але навіщо вони тоді вивозили людей до Росії, туди катувати? І вже мало було цього робити на місці? Ну, ми з бійцями Легіону Свободи неодноразово спілкувалися з місцевими жителями і теж задавало багато питань про те, що там відбувалося, хотіли для себе знайти якусь логічну відповідь. І вони нам розповідали, що росіяни, вся їх поведінка, вона каже про те, що вони самі по собі вони ненавидять все українське. Тобто вони приїхали, вони дивляться на все, вони дивляться, як там у нас непогано живуть села, які в нас люди, які не хочуть тут руського міра, і їх це неймовірно бісило і дратувало. Тобто вони не могли змиритися з тим, що українці можуть гарно жити. Вони не могли змиритися з тим, що їм бабуся в обличчя каже: не потрібен мені ваш руський мир, не потрібен мені ваш СССР. І тому я впевнений, що їхня оця звірська натура, вона просто виливалася наружу, вони не могли з цим змиритися і вели себе як звірі по відношенню до всіх, бо вони більше нічого, в принципі, по-іншому виявляти свою злість, мабуть, не вміють. І тому, на жаль, цивільні люди за свою позицію постраждали найбільше. Знаєте, мене ще теж вразило, що в одному з один з населених пунктів там не встигли знищити списки тих адміністрації окупаційної, і виявилося, що значна частина поліцейських просто тупо перейшли і стали поліцейськими окупаційного режиму, тобто стали поліцаями, умовно кажучи. І от я це прочитав і думаю, чи нам треба також на майбутнє, а може і на зараз, робити певні, не знаю, чи перевірки, якось визначати, чи може, наприклад, бути поліцейським будь-хто з вулиці, хто погоджується за цю зарплату працювати.
Тому що це ж місійна якась робота. То не морозиво продавати, стояти. Мені все рівно, хто продає морозиво, наприклад. Так? Але мені не все рівно, хто прийде мене захищати, хто зі зброєю в руках патрулює. Ну, наприклад. І це люди, які теж мають якусь присягу. От теж так про це подумав. Може, нам щось потрібно міняти з цим? Ну, ми з представниками Легіону Свободи завжди стверджували, що будь-які посади, які пов'язані з державним апаратом, а тим паче, що пов'язано з правопорядком, обороною нашої держави, тут має бути все трошки переглянуто, як мінімум не мають туди допускатися люди, які в минулому вже мали якісь факти про там співпрацю або проросійські погляди якісь десь в соцмережах. Ну, ми живемо в 21-му сторіччі, це все дуже легко перевіряється. Детектор брехні, це ж, ну, все те не так складно. Чим вища посада, тим більше потрібно уваги до тієї людини, яка на неї претендує. Ну, звісно, що в будь-якому разі і там в рядовому составі завжди будуть знаходитися люди, які в якійсь критичній ситуації будуть переходити на сторону ворога. Так, це таке завжди бувало, але ми, я думаю, в змозі, як держава Україна, більш правильно, більш грамотно ставитися до цього питання. Ну, а взагалі ті, хто зрадили ці от свої якісь принципи, якщо в них були, то вони так само рано чи пізно отримують покарання. Зможуть відповісти за свої вчинки. Ну, я просто якраз згадав, знаєте, оцього ще перед війною наш, добре, що він був у відставку, якби відправлений, заступник міністра внутрішніх справ Олександр Гілашвілі, який, як з'ясувалося, був помічником депутата Валуєва, жінка його там якась там була шанувальниця Путіна, і це все вспливло, і ти розумієш, що були ж якісь перевірки, ну мусить, ну хоча б заступника міністра перевіряти. Ну, але що вже казати про звичайних поліцейських десь в маленькому районному містечку чи навіть селищній громаді, але мусить бути ця перевірка, мусить бути, ви абсолютно праві, завжди є якась історія, є в соцмережах, що там людина лайкала, що вона писала, якщо людина з самого початку була проти цієї країни, висловлювала, тому що теж читаю зараз в Запорізькій області, в Одеській, Херсонський, тим більше, всюди є випадки колаборантів, які були на досить високих посадах. Херсон? В МНС, в поліції, в прокуратурі. Боже, у нас депутат Ковальов досі рахується, що він просто пропускає засідання. Він вже труп давно в землі лежить, колаборант. Йому дав орден Путін за мужество. А він досі пропускає, виявляється, засідання Верховної Ради. Ну, капець, вибачте, за емоції. На жаль, у нас є наслідки того, що до повномасштабного вторгнення ми вже 8 років воюємо на сході з одвічним ворогом, і на жаль, не всі в нашій країні протягом цих 8 років сприймали це як війну. На жаль, не всі це сприймали як небезпеку, і, на жаль, не були прийняті ті заходи щодо безпеки України, щодо обороноздатності нашої держави, які б могли підготувати нас до війни. Це дуже класно, що ми зараз отримуємо озброєння, що ми зараз бачимо і намагаємося притягти зрадників до відповідальності, але, на жаль, за 8 років вся та інформація, яку ми зараз маємо, скоріш за все, вона була відома і перед цим. І так, треба було до цього більш відповідально ставитися, на мою думку, але зараз справедливість наздожене кожного, і я в це дуже сильно хочу вірити.